Ми продовжуємо для вас працювати наживо, і як бачите, 12-й канал завжди надає лише оперативну інформацію. І ви усі, мабуть, вже знаєте, що від 1 червня розпочинається купальний сезон в Україні. Він триватиме до 31 серпня. Весь цей період, окрім того, що є купальний сезон, це ще й продовження карантину по ковіду. Ну і ми знаємо також тривалість воєнного стану. Тобто є про що поговорити. Адже погодьтеся, у цій студії ми завжди кличемо людей, які знають на ці теми значно більше. Сьогодні це Ірина Інжиєвська, вона заступник гендиректора державної установи. Нова Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Мої вітання вам, пані Ірино. Доброго дня. Ви знаєте, не дарма сказала, що купальний сезон, карантинний сезон, воєнний стан у нас, так, все це разом так, поєдналося. І от зараз ми будемо говорити про ризики і фактори, адже не потрібно забувати, що коронавірус є, він ще немає. От зараз якраз нагоду маємо розпитати, що у нас з цим карантинним періодом. Не випадково 27 травня парламентарі його продовжили аж до 31 серпня. Так, пані Ірина, ви праві. До 31 серпня продовжено дію карантину по COVID-19. Це було зроблено на підставі епідемічної ситуації, беручи до уваги епіданаліз і епідпрогноз, і беручи до уваги те, в яких ми зараз умовах і реаліях з вами проживаємо, тому Кабмін продовжив карантин до 31 серпня. Проте цей карантин має свої деякі, ну, скажімо так, особливості. По-перше, під час цього карантину немає зонування на зони, тобто ми раніше знали, що є зелена, жовта, помаранчева, червона. Наразі зараз зонування відміняється. Також відміняються вимоги те, що ми знали з вами, що деякі люди деяких професій відсторонювалися від виконання своїх обов'язків в зв'язку з тим, що вони не мали повного курсу вакцинації. Це вчителі, педагоги, соціальні працівники. На період дії цього карантину це не буде відбуватись. Також не буде відбуватись обмеження якоїсь економічної діяльності в країні. Проте, натомість, ми будемо рекомендувати наших громадян і надалі дотримуватись правил особистої гігієни. Носіння масок також ми будемо рекомендувати, але це буде виключно в закладах охорони здоров'я, в закладах, де знаходяться, наприклад, літні люди, які постійно перебувають там. Ну, звичайно, дотримання правил особистої гігієни – це миття рук, дотримання соціальної дистанції по можливості, звичайно. І ми рекомендуємо і надалі захищати себе, захищати своїх рідних, тобто проводити вакцинальний комплекс проти COVID-19. Ну, ми бачимо, що уряд поклався повністю на виключно на громадську свідомість наших українців. У зв'язку із ковідом, ви знаєте, ну, настільки ми надовго зайшли в такий якийсь, ну, здавалося, страшний період, війна виявилася ще страшнішою, але так, ось зараз ковід так ніби не турбує, так? От ми питаємо між людьми, всі ніби здорові, а чи насправді він є, чи він діагностується, чи проводяться тестування, секвенування цього вірусу на дослідження, що це за новий штам, ось як тут робота з ним ведеться? Так, звичайно, якщо ми дещо з військовим станом цю проблему трошки ніби як на задній план відклали. Проте ковід реєструється, він, звичайно, ніде не подівся. Це вірус, який має свої закономірності свого розвитку. І ми бачимо, що епідемія ще, скажімо так, вірус достатньо новий, достатньо не дуже добре вивчений. Епідемія триває, хтось каже, лише 2 роки, хтось каже, вже аж 2 роки. Але на сьогодні яка ситуація в області? Так, на сьогодні ми маємо спад захворюваності, якщо порівнювати... От ми навіть зараз подивимося на діаграмі, так? Ось так, ця діаграма, звичайно, показує чітко... Діаграму... Так, ми зараз розвернемо. Розверніть її до так, наших глядачів. Ну, це справа піднімемо в тому, що її, захворюваність в нас іде від початку піднагляду за коронавірусною хворобою. Тобто ми бачимо, які в нас були тут сплески цієї хвороби. Так, якщо порівнювати захворюваність... Зараз спад. Так, за травень захворюваність вдвічі зменшилась порівняно з квітнем. За травень ми зареєстрували 132 випадки захворювання. Проте, на жаль, реєструються і далі летальні випадки. 11 волинян померло за цих останніх 2 місяці. На жаль, хворіють медичні працівники. 45 випадків серед медичних працівників. За 2 місяці. За 2 місяці зареєстровано захворювання на COVID-19. Проте, значить, епідсезон зараз і ситуація з ковіду має свої особливості.
в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що ми зараз з вами перебуваємо під час воєнного стану. Тобто, маємо таку ситуацію, що люди дуже мало звертаються за медичною допомогою. І ви вірно затронули питання секвенування. Так, ми проводимо молекулярно-генетичне дослідження цих вірусів, і наразі, на сьогодні в області превалює штам омікрон. І є в нас деякі знахідки штаму Дельта, який передував цьому спалаху. І ми знаємо, що штам омікрон, він викликає захворювання в значно легшій формі. Тобто багато людей можуть плутати це захворювання з гострореспіраторною хворобою і, вважаючи, що зараз це не актуально, можуть і не звертатися. І тому в зв'язку з тим, що люди не звертаються з проявами вірусної хвороби, ми маємо недообстеження людей. І слід зазначити, що в статистику попадають лише ті люди, в яких лабораторно підтверджено COVID-19. Тобто ми не можемо казати, що дійсно от ми зареєстрували 132 випадка, це наш рівень захворюваності. Це просто ці люди, котрі потрапили в статистику. Як ви думаєте, скільки зверху, от я так умовно скажу, знаєте, бо поверхня айсберга – це там 7%. Так. Ми можемо собі розуміти, що якщо 132, то це ще там 10 сусідів навколо могли підхопити ковід. Як це умовно? Дивіться, справа в тому, що коли під нагляд ми проводили в довоєнний час, і враховуючи те, що омікрон мав дуже високу контагіозність, хворіли не тільки сім'ями, а й цілими робочими колективами під час початку спалаху. Я вам можу, от ми навіть дивилися, оце спалах омікрону. Тобто, бачите, скільки порівняно... Який це місяць, до речі, такий от дуже в нас було багато? Це в нас іде лютий. Листопад-грудень, це якраз була дельта, він теж був. Ми бачимо інтенсивний процес. Це лютий, напередодні війни. Так, це був спалах омікрону, тому що в зв'язку з чим така була захворюваність? Тому що омікрон був дуже контагіозний. І якщо зараз врахувати те, що в основному в нас в області циркулює омікрон, це можна на 7-10 помножити кількість захворілих. До речі, ви знаєте, пані Ірино, багато хто зараз в мережі говорить про те, що люди повертаються з-за кордону в зв'язку з тим, що є ситуація, де ліпше, так, сьогодні можна повернутися. Як ви думаєте, все ж таки, за кордоном є інші штами, і вони там теж по-різному називаються, і він, можливо, по-іншому навіть себе веде, той ковід. Чим будемо ми мати приріст, коли всі українці повернуться? Я вірю, що всі повернуться, понад 5 мільйонів. Ми теж віримо. Але ж ось з вашого боку, як ви дивитеся на цю історію? Справа в тому, що зараз в світі і зараз в європейському регіоні... Боже, в Італії, наприклад, він ніде не зник. Там всі переживають за той вірус. Ніде не зник, але, наприклад, в Польщі відмінили всі карантинні заходи також. Але повідомлення в світі про циркуляцію нового штаму наразі не було. Тому, якщо залишається омікрон. Так. Залишається класичний вірус, залишається дельта, залишається омікрон. Тобто, якщо наші громадяни там навіть і заразилися коронавірусною хворобою, то це буде той самий омікрон, та сама дельта. І ті самі віруси. Тому, але слід зазначити, що, звичайно, якщо не буде в нас досягнута світова мета охоплення щепленнями понад 70% населення взагалі світу, то вірус, цей коронавірус буде мутувати. І в зв'язку з тим будуть утворюватися нові штами цього вірусу. І, звичайно, якщо прийде новий мутований штам, і люди перед тим з ним не зустрічалися, то може бути ще один сплеск, ще один епідемічний підйом даного захворювання. Так, на сьогодні він втратив епідемічний потенціал, ще й тому, що... Ми маємо значний прошарок населення, який має імунітет до цього захворювання. У нас є імунітет природний і є штучний. Ну, от природний імунітет люди здобули внаслідок захворювання, на жаль. Антитіла, так, мають свої. А є штучний імунітет, який люди здобули внаслідок вакцинації. І наразі в нас в області вакциновано принаймні однією дозою близько 45% дорослого населення. Це теж впливає на поширення і на швидкість поширення даної інфекції. І тому, проте, слід зазначити, що
На жаль, бустерну дозу зараз мало людей отримують в зв'язку з певними, ну, з нашими подіями. І в нас бустерну дозу, якщо брати від другої дози, потрібно, якщо пройшло 6-9 місяців, то зробити бустерну дозу. 270 днів. А ось, до речі, хто такий от найбільший в групі ризику зараз, той, хто, можливо, нехтує правилами, але от раптом там літом він не провакцинується і прийде осінь і зможе захворіти? Хто туди потрапляє? Що вони мусять дійсно от зараз подбати про здоров'я, тим паче, що в нас тут, слава Богу, можна зайти спокійно і знайти вакцинацію, отримати так, себе. Справа в тому, що група ризику як і була, так і залишається, це літні люди. Це особи віком 60+, і особи, котрі мають хронічні супутні захворювання. І це ті, хто зараз в Україні, бо ж вони не виїхали так масово, молодь вони, повиїжджала. Так, дивіться, от бустерну дозу навіть отримало всього 6% від населення, які мали другу дозу. Тобто, вже, по суті, з перших тих, ми ж почали вакцинальну кампанію вже рік назад, ми вже відмічали, якраз 23 лютого перед війною, це було рівно рік, як ми почали вакцинальну кампанію. Тобто вже би могли б люди отримувати бустерну дозу. Ну і за цей рік останній, ну і не і передостанній, взагалі за періоди під нагляду за ковідом з'ясовано, що найбільше ускладнення отримують і найбільше летальних випадків ми маємо серед осіб саме літнього віку. Але це і категорія осіб, яких, ну, найтяжче спонукати на проведення щеплень. Тому що справа в тому, що вони вже знаходяться більше вдома. Тобто вони не є працівниками якимось, де, по суті, пропагується це щеплення. Це все, звичайно, залежить від телебачення, від сімейних лікарів, хто їм правильно донесе цю інформацію для того, щоб уникнути ускладнень і, звичайно, уникнути летальних випадків. Пані Ірино, ви знаєте, от запитаю такий момент. Зараз в нас мобілізація разом із карантином і разом з воєнним станом, вона загальна по Україні до 23 серпня. Хлопців забиратимуть на навчання і на передову тим, хто є військовослужбовцями. Чи потрібно їм мати бустерну дозу, якщо вони не мають жодної вакцинації, бути готовим? От вироблення імунітету – це плюс-мінус 2 тижні, коли вже виготовляються антитіла навіть від першої дози. Так. Як би ви їм сказали? Щоб от раптом там же ж скупчення людей, як не крутіть, все одно ж є. Звичайно, ми звичайно, в міністерстві нашому оборони є своя медична служба, яка контролює це питання. І, але вони це контролюють, звичайно, так? Звичайно, звичайно. В них медична система повністю займається щепленням військовослужбовців. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб вони не захворіли ж. Крім того, що ковід, ці військовослужбовці отримують щеплення і проти правцю, і проти дифтерії, тому що під час військового стану ми знаємо, що правець можна захворіти на правець, а це є смертельне захворювання. Так що ці питання контролюються. Те, що ми зробили зі своєї сторони, ми зверталися в територіальні громади, в управління охорони здоров'я для того, щоб провести щеплення нашим чоловікам, які зараз служать в теробороні, і вони є, ну, не військово зобов'язані, обов'язково провести їм щеплення проти ковіду, проти правцю і дифтерії. Звичайно, вони повинні, хлопці наші повинні бути захищені, і це все знаходиться на контролі. Так. Від яких інфекцій потрібно ще нам бути такими, знаєте, застрахованими і обачними, оскільки розпочинається літо? Але це йдеться не тільки про ковід, там є і ботулізм, а нещодавно ми вивчили нове слово, як мавпяча віспа, побачили страшні фотографії і картинки, а тепер ще й почули про можливість зараження холерою мешканців наших українців в Маріуполі, які залишаються. Ну, тобто, знаєте, інфекція нікуди не втікає. Війна триває, але вона теж є. Ось з приводу літа. Що у нас є таке, на що мають бути люди сьогодні насторожені? Всі побігли на ринки полуниці купувати. Там щось може ховатися небезпечно. Так, звичайно. Початок літа – це є початок сезону гострих кишкових захворювань. І наразі слід зазначити, що в області ми очікуємо в 22-му році захворювання і пік, ну, підвищення захворюваності на вірусний гепатит А. Наразі ми вже маємо 12 випадків цього захворювання. Якщо порівнювати з
таким же самим аналогічним періодом минулого року, то в нас було всього 3 випадки захворювання. А де він це найбільш було, поширюється? Справа в тому, що це захворіли мешканці Турійського, на даний момент захворіли мешканці Турійського і Любомського районів, проте в анамнезі в них була подорож в Закарпаття, в анамнезі в них була подорож до Польщі, і ця хвороба набула поширення в сімейних осередках. Крім того, всі гострі кишкові інфекції зараз, ну, йде застереження до того, що можуть виникати спалахи гострих кишкових інфекцій в місцях, де тимчасово перебувають люди, які перемістилися до нашого переміщення. Особливо це стосується гуртожитків або ж хостелів, або ж де люди сьогодні проживають масово. Так, звичайно, це стосується саме цих людей, ну не тільки цих людей, тому що найбільше поширення іде, це звичайно, в організованих колективах, і ми цього завжди боїмося, і ми завжди проводимо такі заходи для того, щоб провести саносвітню роботу зі всіми, для, щоб люди знали, як себе поводити і як уберегтися від кишкових захворювань. Наразі в нас, вибачте, будь ласка, наразі в нас в цьому році спалахів кишкових захворювань в області не було зареєстровано ні в організованих колективах, ні серед внутрішньопереміщених осіб. Ми, слава Богу, поки що тримається ситуація, але дивіться, знову ж таки, ми собі розуміємо, що вони живуть, у них часто немає холодильників. Так. Тобто на це треба звернути увагу, коли підніметься температура, не зберігати продукти, особливо йдеться про консерви, про ботулізм, який може бути теж. Справа в тому, що місця, де визначені для тимчасового перебування таких осіб, вони обладнані холодильниками, там це ж місця спеціально пристосовані для таких людей, тому ну, не можна так сказати, що нема. Можливо, там не так їх багато, тих холодильників, не так, ну, люди, вони постраждали від військових дій, і тому, можливо, не дуже приділяють цьому увагу. Коли вони не мали їсти, води пити, то для них продукти, ну, важливі. Вони можуть їх просто їсти з протермінованим терміном зберігання або недостатньо приготованими. Ну, на це треба теж звертати увагу і обов'язково мати це на увазі. Ви знаєте, пані Ірино, користуючись нагодою, що ви з нами наживо в ефірі, так, хлопці на передовій дуже просять чисту воду. Дуже часто, знаєш, що волонтери її пакують і обов'язково передають. У воді є потреба, особливо в чистій воді, адже якщо вода не чиста, є небезпека кишкових інфекцій. Звичайно, звичайно. Це має бути бутильована вода, яка може пережити, скажімо так, доставку до тих місць, де вона потрібна нашим хлопцям. Тому бо ж ми розуміємо, що в них такої води, як в нас, ми зараз вийшли і взяли, звичайно, немає. Звичайно. Ще де може бути небезпека? Знову ж таки, в продуктах нетривалого терміну придатності. Звичайно, це може бути в продуктах, це може бути, ми підходимо з вами, як ви казали, до купального сезону. Це може бути у воді, збудники хвороби можуть перебувати. Ну і, звичайно, джерелом для людини є людина, яка хвора, і яка з фекальними і рвотними масами виділяє збудника цього захворювання. І при тісному контакті, при порушенні вимог під час догляду за такою людиною можуть захворіти і мешканці того самого обійстя. Так. Запитаю, повернуся до мавпячої віспи. Що це за небезпека? Де вона взагалі в світі взялася? І як вона до нас може долетіти? Ну, повертаючись до віспи мавп, хочу сказати, що для медицини цей вірус не новий. Вперше його визначили в мавпах, лабораторних, ще 1958 році. А вже в 1970 році вперше було зареєстровано передача цього вірусу від мавпи до людини. Це відбулося в Демократичній Республіці Конго. І хочу сказати, що на сьогодні там триває найбільший спалах цієї віспи. Там за минулий рік близько 3000 людей захворіло на цю хворобу. Донедавна ця хвороба тільки розповсюджувалася в 11 країнах
Центральної та Північної Африки, але стався такий випадок, що 13 травня 2022 року ВОЗ повідомили про перші два випадки захворювання на цю хворобу в Великобританії. І на сьогодні в Європі відбувається найбільший спалах цієї віспи. Там зареєстровано вже 170 випадків захворювання, а ще 80 людей очікують на діагностику цього захворювання. То це теж Великобританія чи ні? Інша? Ні, це взагалі це ми про європейські Європа. Не тільки загалом Європа. В Європі там є і в Канаді випадки, і в Ізраїлі. Ну дуже в багатьох країнах. Це тривожний сигнал, бо якщо ВОЗ вже починає говорити про щось, так як починалося з Республіки Китайської щодо ковіду, то це вже небезпека. Дивіться, справа в тому, що на сьогодні дану подію ВОЗ поки що не розглядає як надзвичайну ситуацію. Чому? Тому що вірус був відомий давно. Вірус не мутував. Тобто також слід враховувати, якщо ми будемо порівнювати з SARS-CoV-2, цей вірус з 58-го року знаний, той вірус тільки новий був, значить, його тільки виявили. Також будемо порівнювати, якщо шляхи передачі. Якщо при SARS-CoV-2 шляхи передачі це були повітряно-крапельний, а ми бачимо при омікроні це взагалі супер передача йшла, то для передачі вірусу мав потрібен дуже тісний контакт. Тобто такий контакт, який може бути тільки в побуті. Це тісний контакт може бути з контактом зі шкірочками, ну це ми знаємо, віспа – це ж шкірочки, це висипання, це тісний контакт з одягом хворого, з виділенням з верхніх дихальних шляхів, з рушниками. Тобто і цього вірусу має бути, концентрація цього вірусу має бути досить високою для того, щоб прийшла передача цього захворювання. Ну, тобто наразі просто привітатися, сказати добрий день, чи приїхати в транспорті, чи там навчатися десь разом в школі, перебувати в якомусь колективі, цього недостатньо для зараження віспою. В Україну він може потрапити? Звичайно, всякий вірус може потрапити в Україну. Ну, наразі ми ж розуміємо, що люди привозять нам звідусіль все, що тільки може бути. І так само, як потрапив і будь-який вірус, так само може потрапити і цей вірус. Але Всесвітня організація охорони здоров'я повідомила вже про ці випадки. Тобто в нас є настанови, як діяти під час виявлення. Ну, до речі, хочу сказати, що епіднагляд при кожній інфекційній хворобі здійснюється лікарями-епідеміологами. І він включає основні такі засади, які є. Це, по-перше, виявлення хворого, його ізоляції, вивчення коло контактних, теж їх ізоляція і нагляд за ними. Ну і, звичайно, далі стеження за епідситуацією в світі. І так як і при коронавірусній хворобі, ми спочатку ми керуємося тими настановами, які нам надає Всесвітня організація охорони здоров'я, спираючись на той досвід тих країн, які мали вже стикалися з цим вірусом. А далі, звичайно, ми під час до своїх реалій, до своєї країни, під прогнози, дії наші регулюються. І ми, звичайно, я думаю, що ми готові до всього вже тепер. До холери. Чи до готові? Холери. От тут момент, тому що про це, до речі, заявили і в ООЗі. Вони занепокоєні, що через руйнування системи водопостачання в Маріуполі можливо поширення інфекційних захворювань, зокрема й холери. Там, ми знаємо, зруйнована сама система, в яку можуть потрапляти, так розумію, каналізаційні стоки в саму воду, яку споживають мешканці. Холера в нас давно відома в історії, правильно? Але ж як вона недавно була взагалі в світі? Факти її були? Справа в тому, що холера не те, що факти були, вона до сих пір є ендемічною для багатьох країн нашого світу. Це для Африки і для Азії.
там ця хвороба досить поширена. Це для нас ця хвороба, вона є нетиповою. В нас в Україні вона реєструвалася на півдні країни і в Республіці Крим. І саме, що нас найбільше непокоїть, що останній спалах холери відбувся саме в Маріуполі, саме в, ну, правда, трошки давніше, в 2011 році, захворіло 33 людини і 24 людини мали вібріоносійство. Чого нас непокоїть холера? Холера – це гостра кишкова, особливо небезпечна інфекція. А як ми знаємо, гострі кишкові інфекції – це передаються через фекально-оральний механізм передачі, через брудні, так як ми з вами говорили, через брудні руки, через немиті овочі. І що для холери характерно, і чого ми найбільше боїмося, це водний шлях поширення цієї хвороби. Тобто збудником холери є холерний вібріон, і резервуаром для нього є планктон і гідробіонт, який живе в воді. І в солоній він, в морській воді може жити, і в прісній воді. І людина може заразитися навіть при купанні. Вона може заразитися при вживанні в їжу молюсків, заражених цим холерним вібріоном. Ну і, звичайно ж, від людини до людини при контактно-побутовому шляху передачі. Ну, слід, ситуація в Маріуполі така подібна, що може статися спалах? Ми ж всі розуміємо, наскільки розгатили місто росіяни. Дивіться, для того, щоб був спалах, потрібне джерело інфекції. Якщо, хоч одна людина має звичайно, вже захворіти. Одна справа в тому, що в нас взагалі, дивіться, людина хвора виділяє збудник, як ми вже говорили, з фекаліями, з рвотними масами. Якщо в нас взагалі стічні води повинні без заражуватись, то ми ж розуміємо, що в Маріуполі там наразі ця система, напевно, не працює без зараження стічних вод, звичайно ж. Ну і справа в тому, що якщо там водні об'єкти заражені, зараз ж просто ніхто не проводить моніторинг водних об'єктів в Маріуполі. Тобто ми навіть не знаємо, який там стан з цією інфекцією в зовнішньому середовищі. Тому, звичайно, ну, все можливо в наш час. І знаєте, на сам кінець ми поговоримо про водні об'єкти Волині, які річки, озера вже вдалося перевірити на старті купального сезону, які сьогодні заборонені до купання, адже знаємо, що, наприклад, щодо Луцька, це річка Стири, Теремівські Ставки, сьогодні дозволені і обрані пляжами, де нині люди можуть бути, але в повітряні тривоги мусять покинути пляжі і сховатися в укритті. Але що з ситуацією в області? Так, ми перед, ну, слід зазначити, що перед купальним сезоном територіальні органи самі обирають місця для купання своїх громадян. І ми на сьогодні перевірили вже 16 об'єктів для купання, які визначили територіальні громади. І, як ви вже сказали, і Стир, і Теремнівські Ставках вода придатна для купання. Наразі нами було перевірено вода в річках Турія, Цир, Прип'ять, озера Радожичі, Добре, Люб'язь, Тросне, Глибоке Камінь-Каширського району, штучна водойма мікрорайону Шахтарський міста Нововолинськ і річка Стир в Семетеманевичі. І за мікробіологічними показниками не відповідає вода на сьогодні в річці Турія з пляжу в місті Ковалі. Наразі ми дослідили вже 16 проб води, 16 проб піску, ми пісок також досліджуємо. До речі, пісок в цих зонах ми досліджуємо на наявність гельмінтів. Ось проби були від'ємні. Також слід зазначити, що до роботи у літній оздоровчий сезон міська Луцька рада підготувалася, провела підготовчі роботи. Вони провели акарицидну обробку місць відпочинку людей. Тобто, це від гельмінтів, правильно? Ні, акарицидна від кліщів. Ми знаємо, що кліщі переносять і хворобу Лайма, кліщовий енцефаліт. Так. Тобто ця робота була проведена. І ми звертаємося до інших
територіальних громад, щоб також провели акарицидні обробки і для того, щоб люди могли безпечно відпочивати в місцях масового відпочинку. От ті, що ви назвали, крім Турії в Ковелі, придатні для того, щоб провести відпочинковий сезон влітку на цих водоймах? На сьогодні, але ситуація, звичайно, може мінятися, і тому періодично потрібно проводити і далі дослідження. До речі, хочу сказати, що ми проводимо дослідження води і на холеру, відповідно до вимог під нагляду за холерою. У нас є 40 паспортизованих точок, там, де ми щомісячно відбираємо воду, це і вода, і стічна вода, і вода поверхневих водойм, і вода якраз місць масового відпочинку людей, так що на холеру ця вода в нас теж досліджується. В минулому році ми провели близько 200 проб, дослідження проб, холерного вібріону виявлено не було. Безпечно можемо купатися, і ви знаєте, дуже багато корисної інформації від пані Ірини почули. Нагадаю, що це була Ірина Інжиєвська, вона заступник гендиректора державної установи Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Дякую вам за всі такі виклики і гострі червоні точки, на яких мають бути люди обачені з цього літа. Дякую вам. Тож не забуваємо, коронавірус нікуди не зник. Ви знаєте, що незважаючи на ось той період війни, ми все думали, що він десь там просто забувся про нас. Насправді він існує. Будьмо обачні з купівлею овочів, свіжих та фруктів на ринках. Не забуваємо мити руки і ретельно стежити за тим, як це роблять наші діти. Ну і, звісно, будьмо усі здоровими. Не перемикайте 12-й канал, будьте з нами, в нас попереду чимало цікавої корисної інформації.